Поблизу обласної ради пікет. Це студенти Дніпропетровського театрально-художнього коледжу роздають листівки. У них закликають підтримати заклад, який за рішенням облради збираються об'єднати з фаховим коледжем культури. Цим шляхом знищується унікальність нашого навчального закладу. По-друге, якщо нас реорганізують все-таки, ті студенти, які не встигають, тобто перший, другий, третій курс, не встигають випуститися в цьому році, вони вже будуть отримувати диплом не театрально-художнього коледжу, не туди, куди вони поступали, а саме Дніпропетровського фахово-мистецько-художнього коледжу культури. Інша акція протесту під стінами адміністративного окружного суду Дніпра, де розглядається справа ДТХК. Позов до суду подала одна з викладачок коледжу. Серед обурених – педагоги та студенти. Однак до судової зали всіх охочих не впускають. Кому ж на вхід зелене світло, то лише за умови дотримання карантинних правил. Викладачі проти злиття, переконані, навчальні заклади різні за професійним спрямуванням. Не що з колективом ніхто не порадився. І по сьогоднішній день, розумієте, відбуваються ті дії, які нанесуть шкоду державному, я вважаю, майбутньому. Тому що наш театральний художній коледж єдиний, хто набирає в юному віці молодих дітей, яким дає можливість вже 18-19 років прийти в професійні театри і працювати або заочно, ще навчаючись, отримувати освіту. Більше того, викладачі ДТХК хвилюються за свої робочі місця. Вважають, об'єднання двох закладів призведе до скорочень. Ну, в них виникає питання або переводитись на інший заклад освіти, або звільнятись. В даному випадку вони поставлені в такі умови, коли немає іншого вибору, або втрачати роботу, або йти так, як їм пропонує підприємство. Сьогодні суд ухвалив рішення на користь Дніпропетровської облради, яка ініціює реорганізацію коледжу. Однак заклад це не влаштовує, і він збирається позиватися знову. Обласна ж влада переконує, в об'єднанні жодних ризиків. Нічого не відбувається з навчальним процесом, з робочими місцями. Є інша форма юридичної особи. Ми робимо це не тільки по цьому коледжу. Це, в принципі, нормальний процес, тому що чим більше юридичних осіб, тим більше бухгалтерії і органів керівництва. Коли ми приєднуємо і у нас є філії, то ми зменшуємо розходи на бухгалтерію, на організацію адміністративного керування, керівництва. Це просто нормальне зменшення процесів. Вікторія Вахрушина, Альона В'єтрова, Костянтин Кесар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».